Україна понад усе. З патріотичними гаслами та урочистою ходою. Юні джури разом з отаманами відкрили третій всеукраїнський етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Ми покорили Одесу своїм парадом. 200 дітей з усієї України, українських наших футболках, позипинках, пройшли парадом по центру Одеси. Знаєте, Одеса реагувала по-різному. Українці радо нас зустрічали і кричали нам «Слава Україні!». Інші дивилися в нерозумінні, що відбувається. Хмельниччину на цих змаганнях представлятиме шепетівська команда. Саме вона вибирала першість на обласному етапі гри. Шепетівська команда, вони вже другий раз поспіль. Позаминулому році вони взяли перше місце і в цьому році. Чому команда перемогла? Тому що є зацікавлені особи, які займаються цією джурою і готовляться до фінальних змагань, як районних, так і обласних. Дуже важливо, щоб була людина, яка переймалася цим питанням, цією проблемою. От тому я вважаю, що вони перемогли, бо там є зацікавлені люди, які це зробили. Поки команди освоюються та відвідують історичні місця, спершу у них була запланована поїздка до Акерманської фортеці в Білгород-Дністровському. До речі, їдуть всі абсолютно в вишиванках, як керівники команд, як і діти, всі в вишиванках. Це, представте, Акерманську фортецю, біля 300 чоловік в вишиванках. З 10 серпня розпочнеться загальний інструктаж та перші змагання. Протягом 2 тижнів 25 команд оборотимуться за звання найкращих джур України. Перше змагання буде таборування, і взагалі у нас 10 видів змагань. Зрозуміло, на таборуванні кожна команда буде показувати своє вміння поставити намет, бо ми живемо в молодій гвардії, ми живемо стаціонарних умовах. Але все рівно команди – це є переможці обласних етапів, вони жили в наметах, тому цей конкурс ми не знімаємо. У нас буде силова вправа, така перетягування лізви на таку, знаєте, на силу рою. Крім цього, у нас буде стрільба. У нас 17 серпня буде бойова стрільба на полігоні військової академії під Одесою. Це вже така грустна військово-патріотичне виховання по предмету захисту вітчизни. Започаткували гру у 2009-му і розпочинається вона з початку навчального року в школах. Там обирають найкращих джур, формують команду з 8 учнів, 6 хлопчиків та 2 дівчини. Далі міські, районні та обласні змагання. Згідно положення гри, взагалі-то етапи мають, по-перше, це має бути таборування на природі. Це обов'язкова вимога. Не в спортзалі, не на стадіоні, не в парку, а це має бути проходити таборування іменно на природі, щоб діти, так сказати, відірвати їх від комп'ютерів, від цього всього. Взагалі-то по правилах етапи мають приходити від 5 до 15-16 днів. Фінал третього етапу завершиться 23 серпня, в День державного прапора України. Команди джур пройдуть спільним парадом з одеситами, а на завершення цьогорічної гри запросили президента України. Ольга Лучинська, Роман Судаков. Новини телеканал ТВ7+.